Жителька Гнильчого Олександра Колєснікова має 3 дітей. Жінка каже, наймолодша донька ходить у 2-й клас місцевої школи. Вона розташована менш ніж за кілометр від дому. Коли йде з сином, коли йде сама, коли йде з Мартою. Вона йде вже 2-й клас, вона, більше вона вертається сама додому. Все на місці. Дитини болить живіт, вона пішла, я пішла, її зможу забрати. Вчителі гарні. Лілія Колєснікова розповідає, дорога до школи у неї займає близько 15 хвилин. До навчального закладу у сусідньому селі, каже, ходити не хоче. Треба дуже-дуже рано вставати. І вставати на автобус, тому що мене ще укачує. І то довго їхати. Разом з Лілією Колєсніковою у 2-му класі навчаються ще 8 дітей, розповіла класна керівниця Марія Душняк. Жінка каже, працює у цій школі більше 40 років. От, наприклад, коли прийшла в 1-й клас Гриці Вілона, дитина прийшла з хутора з Червеня, який добиратися, певно, більше 5 кілометрів. Дитина не могла ніяк майже місяць привикнути. Я маму запрошувала на уроки і вела різний спосіб, але дитина привикла. І дитина навіть тепер каже, а я не хочу до 2-ї школи, я не хочу, просто важко, ви розумієте? Ще один вчитель цієї школи – Ігор Думач. Він викладає у дітей історію, працювати сюди переїхав з Тернополя. Мене сюди тягне, я тут хотів би і надалі працювати, адже я бачу молоде покоління, яке зацікавлене, я завжди з дітьми їздимо на змагання, їздимо на олімпіади. Я не бачу причини, чому нашу школу потрібно закривати, адже вона не знаходиться ні в аварійному стані, адже наповненість дітей доволі достатня, діти беруть активну участь у житті району. Директорка школи Неля Кочило розповіла, нещодавно у школі зробили косметичний ремонт. Минулого року в нас зафункціонувало 2 внутрішні вбиральні. У спортивному залі всі вікна поміняли на енергозберігаючі. Опалення здійснюється централізовано від котельні. Таких істотних зривів, які б перешкоджали здійсненню освітнього процесу, впродовж навчального року у нас не було. Неля Кочило каже, у школі навчається 51 дитина. Про те, що навчальний заклад можуть закрити, дізнались інтернет, розповіла мама одного зі школярів Ярослава Сміх. Жінка каже, після цього написали звернення у Підгаєцьку міську раду. Ми захотіли, на якій підставі закривають нашу школу, коли в нас така кількість дітей, і на яку суму вони витрачають на нашу школу, щоб утримати нашу школу, і чим вони збираються наших дітей довозити до тої школи. Зібрали ми 60 голосів. Начальниця Підгаєцького відділу освіти Галина Дуда розповіла, школу можуть закрити лише після того, як проведуть громадські слухання за участі батьків. Рішення про проведення таких слухань прийняла Підгаєцька міська рада 17 травня. Гнильчинська школа чому попала під це рішення? Через те, що там цієї зими досить було холодно і були неодноразові скарги батьків, що санітарні норми були нижчими, ніж потрібно бути. Цього разу, коли ми бачимо бюджет громади, що нам дано на освіту, ми бачимо, що ми не зможемо поремонтувати опалювальну систему в Гнильчинській ЗОШ. Значить, ми можемо говорити про наступний крок щодо приєднання Гнильчинської ЗОШ до Завалівської ЗОШ. Для чого потрібні громадські слухання, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Громадські обговорення – це не ліквідація чи реорганізація навчальних закладів, це є обговорення системи освіти, мережі тої чи іншої громади, яка в кінцевому результаті так може привести до реорганізації чи призупинення діяльності того чи іншого навчального закладу. Інколи громадські обговорення, які проходять, тільки голова громади десь для себе робить певний висновок, що потрібно, наприклад, покращити в навчальному закладі. Або дійсно навчальний заклад потребує реорганізації, бо у даному навчальному закладі навчається дуже мала кількість дітей. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.